Хоть тебя жінка в подвалі була. Ще й не могла вилізти, і воно прийшов та відкрив, бо люк закидала, не могла вилізти. То на криша 8 стропил. 8 стропил побило. Не кажучи вже за шиферець. А я 7 років назад тільки на кришу поставив після пожару. 120 штук шиферу пішло сюди.